секс сприяє здоров'ю. Це міф, так? Ми ж розуміємо. Показати один одному ці довідки. Після якого побачення ви радите? Як ви відноситеся до допомоги родичів чи партнера під час пологів? Ви знаєте, свекруху ще ні разу не запрошувала, я сказала. Да ви що? Подавала себе до оргазму під час пологів, уявіть собі на секундочку. Злякалася, що думаю, все, ніколи в житті не буду народжувати. Я думаю, нас обріжуть і потім кудись вставлять. Без нічого? Без нічого. Скажіть, що б ви порадили студентам, які зараз вчаться на акушері, гінекологів? Не бути акушер-гінекологом. Чи можна завагітніти під час орального сексу? Десь там втратили свої секс-девайси. І всі думають, боженьки, провалились десь в порожнину матки. Пулі до гінеколога. Я завжди говорю своїм дівчатам, дівчата, ви йдете зустрічати нове життя, ви йдете на день народження своєї дитини. Сьогодні дуже важливий випуск, в якому ви почуєте багато порад для жінок різного віку. Мене звати Анжела Валєвич і це шоу «Знайомі знайомих». Сьогодні я запросила Григурко Дар'ю. Дар'я – кандидат медичних наук, вона оперуючий лікар-гінеколог та акушер, а ще чарівна дівчина з досвідом роботи понад 10 років. Доброго дня, Дар'я. Доброго дня, дівчинка. Дякую за запрошення. Я дуже рада, що ви сьогодні погодилися прийти і підготувала до вас багато питань, на які усі дівчата країни хочуть почути відповідь. Та ви що? Ну все, тоді починаємо. Дар'я, підкажіть, навіщо ходити до гінеколога, якщо нічого не болить? О, досить поширене питання, дякую. Та тому, що ми просто дівчата і маємо ці органи, ми щорічно, з початком статевого життя, кожній жінці варто відвідати, знайти і відвідати свого лікаря. Раз на рік. Так, дуже важливо знайти саме свого лікаря. Ви кажете, один раз на рік достатньо. Так, планово, якщо нічого не турбує, варто один раз на рік. А знайти це так, тому що дуже багато стереотипів і міфів існує, і в нас дівчата, ну, не запросиш на візит плановий. Вони приходять тільки тоді, коли щось турбує, бо всі переживають, що це страшно, що це боляче, що можуть образити, наговорити купу всього, але це не так, повірте. О, я теж думаю, що зараз наш час можна знайти просто прекрасного лікаря і дружити з ним, і завжди бути на зв'язку. Давайте тоді розпочнемо. Угу. Підкажіть, які методи контрацептивного захисту ви радите? Ну, це все абсолютно індивідуально. Все залежить від побажання жінки, від її репродуктивних планів. Ну, наприклад, да, якщо дівчинці 18 років, в неї нема постійного партнеру, то, звичайно, для неї буде оптимальним бар'єрний спосіб контрацепції, так звані презервативи, тому що в неї немає регулярного статевого життя, і презервативи – це єдиний метод контрацепції, який рятує не лише від непланової вагітності, але ще й від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це дуже важливо. А якщо, наприклад, дівчина вже вона вже народила дитину, вона не планує в найближчий час вагітність, то найоптимальнішим і найкращим зворотнім методом контрацепції є гормональний спосіб. А от яким саме чином гормон потрапить в організм, залежить від певних факторів. Це може бути прийом таблетки, якщо дівчина дисциплінована, це може бути встановлення, наприклад, внутрішньою маткою спіралі, якщо жінка не планує вагітність в найближчі 5 років, або може бути гормональний пластир, або вагінальне кільце. Все залежить і від вподобань на сьогоднішній день у нас широкий арсенал. Але чомусь дівчата не досить часто запитують ці питання, тому що задають ці питання, тому що ну немає в нас такої обізнаності серед населення. Всі переживають, що гормони, боже, це щось таке страшне, що від них не знаю, виросуть вусики, випаде волосечко або там плюс 30 кілограм буде. Але це все міфи і стереотипи, які ми на візиті до гінеколога радимо розвіювати. Це безпечно. А розкажіть, будь ласка, ви кажете гормональний пласт. Як його потрібно використовувати? Все те ж саме, так як і таблетка. Спочатку менструації, тому що ми маємо чітке прив'язання до менструального циклу, адже потім, коли ми відмінимо контрацепцію, в дівчини відновиться той цикл, який був в неї і до прийому. Також спочатку менструації просто ми приклеїмо пластир і знімаємо його через 21 день. Нічого уявіть собі. Слухайте, так, так. Я навіть про таке не чула, це є у всіх аптеках, так? Абсолютно, досить зручний спосіб. Супер. А підкажіть, будь ласка, як уникати інфекційних захворювань, які пов'язані зі статевими контактами? О, ну, ви знаєте, звичайно, що це довірливі відносини, і ви знаєте, що набуває актуальності – це медичні довідки. В принципі, це абсолютно логічно і виправдано, так, якщо пара готова до серйозних відносин, якщо вони турбуються про своє здоров'я, здоров'я партнера, то, звичайно, дівчині варто відвідати
гінеколога, чоловіку бажано відвідати уролога і показати один одному ці довідки. Після якого побачення ви радите це робити? Це все індивідуально. Але це, вважаєте, що ну, нормальний досвід, потрібно так робити. Ви знаєте, ми до цього наближаємося. Раніше не було такої обізнаності серед пари. Всім вважалося якось там постидно, якось про це запитати взагалі. Якось... А сьогодні дівчата і хлопці, вони піклуються про своє здоров'я. І це абсолютно нормально, це абсолютно виправдано. Тому що нормальні здорові відносини, це навпаки зблизить. Так, погоджуюся. Да, але з контрацепції, то єдиним методом це є лише презервативи. І то не від всіх інфекцій. А підкажіть, як впливає стиль життя, стрес та війна на репродуктивну систему жінки? Багато факторів впливає на репродуктивне здоров'я, і всі ті, які ви перелікували, вони, на жаль, здоров'я нам не додають. І стрес, і війна. Ми всі живемо в хронічному стресі на тлі тривог, недосипів, переживань, нерідко в паркінгу сидимо. Так, і це все, на жаль, забирає наше жіноче здоров'я, тому що ми все частіше з початком війни діагностуємо передчасне, на жаль, виснаження нашого репродуктивного здоров'я, наших фолікулів, наших яйцеклітин. Тому варто намагатися хоча б вплинути на ці фактори, нормалізувати сон, збалансувати своє харчування, виявити та нормалізувати дефіцити, так звані. От, та й взагалі я сподіваюся, що війна завершиться, рано чи пізно ми кожен день до цього наближаємось, так чи інакше, і ми повернемось до мирного життя, де будемо всі сильні і активні. Так, дай Бог, щоб це скоріше настало. Які симптоми свідчать про якісь серйозні проблеми з жіночим здоров'ям? Ну, дивіться, по-перше, на що варто звернути увагу, що у жінки не має бути кров'яність цих виділень поза менструацією. Це досить серйозно. Якщо ви діагностували кров'яність цих виділень, побачили, і вони не пов'язані з менструацією, варто звернутися до лікаря. Якщо виник больовий синдром на тлі абсолютного благополуччя, і це псує саме якість життя. Якщо помітили виділення, які мають нетиповий запах, можливо, виділення, які можуть мати нетиповий характер, запах, це також варто звернутися до лікаря. Та й взагалі, ви знаєте, у нас дівчата, вони настільки терпеливі, що от якщо ви себе, дівчата, зловили на думці, що краще щось перетерпіти і почекати, то от такого робити не потрібно, треба йти до свого лікаря. А потрібно ще звертати увагу на кольор, так? Кольор, запах і вид. Да, так, да. Хоча взагалі менструальний цикл – це ж гормональні так звані качелі. Mm-hmm. Так? Ми спочатку з менструації спостерігаємо кров'яність і виділення, так. Далі виділення може бути зовсім трішечки, потім в період овуляції, коли гормональний всплеск у нас відбувається, виділення мають такий довгий, прозорий характер, нерідко, знаєте, як шмарклі так звані, або слиз. От, і нерідко він може бути або білуватого, або жовтуватого відтінку. Але от якщо ви помітили виділення з неприємним запахом або поза тим, що я сказала, то от слід перевірити. Зрозуміли. А підкажіть, чи є ефективні методи збереження фертильності в зрілому віці? Так, дякую за запитаннячко. Ну, дивіться, коли ми з вами, всі дівчата, народжуються з яєчниками, там, в яких є фолікули. Фолікули – це наші з вами яйцеклітини, так би мовити, наш генетичний матеріал, наш гормональний фон і так далі. Коли дівчина кожна починає менструювати, кожен місяць з яєчника виходить ця яйцеклітинка і втрачається. Цей резерв, він, це просто наш скарб, тому що він є недоціненим і компенсувати його якось здобути, ну, неможливо. Тобто він тільки витрачається, і все. І от коли у жінки повністю витрачаються ці фолікули, вона переходить в наступний етап свого життя, який називається менопаузальний. Тож зберегти неможливо. Але якщо звернутися своєчасно до репродуктолога, то нерідко, на сьогоднішній день особливо, набуває актуальності кріоконсервація нашого генетичного матеріалу, яйцеклітин, які потім можна використати. І на сьогоднішній день, на тлі воєнного стану, нерідко дійсно військові, як чоловіки, так і жінки, вони вдаються
вдаються до цих технологій, тому що чоловіки не бачаться з жінками, жінки зі своїми чоловіками. Ще безліч дисертацій буде написано на тему впливу професійних шкідливих звичок на репродуктивне здоров'я як жінок, так і чоловіків. Тому з допомогою репродуктолога можна. Ми ж знаємо і безліч світових зірок, які використовували вже після свій генетичний матеріал. Дуже добре, що ви про це сказали, особливо в такий час це дуже актуально знати. Так, ви кажете, звернутися до репродуктолога. Так, лікаря-репродуктолога. Угу. На сьогоднішній день багато є державних програм, які фінансують це безкоштовно для наших захисників. Так, тоді захисниць. Тим паче потрібно звернутися. Так. Дівчата, поділіться, як пройшли ваші пологи, та якщо у вас є якісь питання до лікаря-гінеколога, то пишіть, і ми запросимо Дар'ю обов'язково наступного разу на другий випуск. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал та побільше писати. Так. Я не проти, хай дівчата задають питання, з радістю на них відповім. Ми вас будемо обов'язково чекати ще, і ще, і ще, і ще. Бо... А я прийду. Бо це дуже актуальні теми, і хочеться, щоб дівчата більше знали. Підкажіть, чи можливо народити вдома по відеоурокам з Ютубу? Ви знаєте, якби ви мене запитали це до 2022 року, я б, напевно, ще однозначно сказала, що ні, неможливо. Але з плином часу і ті ситуації, де ми зараз знаходимося, нерідко у нас траплялись, особливо в період окупації, бо я сама з Херсонської області, такі випадки, коли вночі телефонували дівчата, які не можуть просто доїхати до пологового стаціонару і задавали питання, Дар'я Олександровна, відійшли води, почались перейми, народилася дитина, не можемо перев'язати пуповину, підкажіть, що робити. Тож, ви знаєте, таке можливо, в тому числі в наших реаліях сьогодення. Розкажіть, будь ласка, про резус-фактор. Всі про це говорять, ніхто ніяк не може зрозуміти, в чому там проблема, в чому конфлікт. І чи можна це все якось так вирішити без проблем, щоб все відбулося? Угу. Дякую за запитаннячка. Ну, я намагатимуся абсолютно простими словами пояснити. Це досить легко і зрозуміти також. Дивіться, ми, кожна людина має свою групу крові і резус-фактор. Да? І у дівчат, в яких резус-негативний тип крові, це говорить про те, що на їх еритроцитах немає відповідного білка. І, відповідно, виникає резус негативний тип крові. Цих людей небагато на всій планеті, майже 10% всього-навсього. Так от, якщо у дівчина завагітніла, вона приходить ставати на облік, вона здає групу крові резус-фактор. Якщо ми діагностуємо негативний резус, то ми просимо прийти і чоловіка, партнера, здати знову ж таки групу крові резус-фактор. Якщо і в партнера резус-негативний тип, то, відповідно, ніякого резус-конфлікту не буде, так? Бо у жінки і в чоловіка резус-негативний тип крові. А от якщо у жінки негативний, а у чоловіка виявився позитивний, то резус-конфлікт можливий. І в чому тут такі нюанси? В тому, що у жінки виробляються в організмі антитіла, так? Захисники їхні, тому що організм жінки сприймає малюка внутрішньоутробного як чужорідного агента. І він намагається захистити організм жінки від нього. І в першій вагітності це утворюється лише антитіла. А в наступній вагітності вони вже є, і вони починають шкодити малюку. Тому саме в першій вагітності ми проводимо спеціальну профілактику, яка проводиться з 28 по 32 тиждень вагітності антирезусним імуноглобуліном. Тобто його дія направлена на послідуючу вагітність. А як це виглядає, що це процедура така? Це просто укольчик невеличкий. А, всього укол. Так, так, абсолютно вірно. Це доступно в нашій країні. І ми, звичайно, протягом вагітності спостерігаємо титр антитіл, тобто дивимося, чи є приріст цих антитіл, чи немає. Тобто, щоб нічого не упустити і контролювати стан малюка, бо це дійсно серйозно. І в залежності від того, незалежно від того, як у жінки завершилася вагітність, наприклад, там не був викидень, да, або аборти, або передчасні пологи, або доношена вагітність, то ми, звичайно, проводимо при терміні вагітності вище 6 тижнів обов'язково цю профілактику в дівчат з резус-негативним тип крові. А з другою вагітністю тоді? Що? Абсолютно механізм той самий. Той ж самий. Да. І коли дитинка народилася, ми знову ж беремо у малюка групу крові, ми вже виясняємо по факту, так? І якщо, знову ж таки, негативний тип крові у малечі, то, відповідно, ми профілактику повторно не проводимо. Якщо позитивний, то варто зробити це знову.
Дякую, що розповіли. Дійсно, стає вже більш зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи часто у вас бувають дівчата, які проти того, щоб дітей вакцинували? Ви знаєте, я намагаюся максимально простими словами донести всю ефективність. Але, на жаль, трапляються дійсно такі випадки. І мені дуже сумно, коли такі випадки зустрічаються серед наших колег, тобто люди, які мають вищу медичну освіту, вони також проти. Якщо чесно, серед жінок я не можу знайти аргументованої відповіді на це, тому що, як правило, вони говорять, та ну я почитала в інтернеті, мені в якомусь своєму колі знайомств сестра, подруга, або в Ютубі вона подивилася, і вона проти. Тобто аргументованої відповіді, на жаль, немає. І прикладають до цього руку журналісти в тому числі, тому що були там випадки летальні, на жаль, коли дітки дійсно вмирали від вакцин. Але ми ж повинні зрозуміти, що ці ризики є завжди, але вони зведені до мінімуму. В загальній популяції вакцина – це ефективно, це навпаки добре, це вберігає життя дітей в майбутньому. Тому, будь ласка, потрібно вакцинуватись. І дозвольте, як онкогінеколог, тому трішки проговоримо про вірус папілому людини, тому що я завжди на своїх консультаціях намагаюся цю тему затронути, тому що це досить важливо. Вірус папілому людини – це той вірус, який передається статевим шляхом. І ми розуміємо, що навіть презерватив від нього не рятує. Чому? Тому що презерватив ми одягаємо на статевий член. Так? Всі інші в нас органи також у чоловіка присутні і у жінки. І тому, коли відбувається контакт слизових, відбувається ризик зараження. Цього віруса існує понад 300 генотипів. Але є штами вірусів, які просто є причинами появи папілом, кондилом так званих бородавок, розумієте? А є віруси, наявність яких в організмі рано чи пізно викличе онкологію шийки матки, наприклад, це 16-18 генотип. Тому встановити свій статус віруса папіломи у жінки, яка почала статеве життя, дуже потрібно, аби ми могли профілактувати це все, своєчасно виявити і попередити. Але в цивілізованих країнах дітки, які ще не почали статеве життя, тобто в них немає ще цього вірусу папіломи людини, проводять вакцинацію відповідними вакцинами в віці 9-15 років. Але це не говорить про те, що якщо жінка вже почала статеве життя, не варто цього робити. Ні, вакцина вже доведена, що вона є дійсно ефективною до 45 років. Тому я мамам, у котрих є дітки, говорю, що треба вакцинувати і хлопчиків, і дівчаток. Це дуже важливо, тому що якби ми вакцинували всіх, то до 2050 року ми подолали онкологію. Уявіть собі, а онкологія, смертність від раку шийки матки – у дівчаток віком 18-30 років займає перше місце. Це так страшно. Це жахливо. Уявіть собі. Так, тому варто ці вакцини робити. Це не живі вакцини, від них неможливо заразитися, але вакцина з інтервалом в півроку дає пожиттєвий імунітет від 6 типів раку. Уявіть собі, рак шийки матки, рак вульви, піхви, рак прямої кишки, ротової, носової порожнини. Тобто будь-яка жінка до 45 років може так зараз звернутися до свого гінеколога і спитати. Або до сімейного лікаря. Взагалі, от розумієте, в чому проблема? В тому, що акушер-гінекологи, вони не змогли, на жаль, подолати цю проблему. Ми не змогли знизити, на жаль, смертність, захворювання від онкопатологій у жінок репродуктивного віку, яка займає перше місце. Тому що ми вже стикаємося з патологією, коли потребує жінка лікування і так далі, коли вже вона виявлена. А от перший, хто спілкується з дівчатками від 18 років, які ще не почали статеве життя, їхніми батьками, та й взагалі з популяції чоловічим і жіночим населенням, це сімейні лікарі. Тому без допомоги вас, любі колеги, нам не обійтись. Підкажіть, як доглядати за собою після пологів? Та ви знаєте, точно так само, як і до пологів, період вагітності. Особливих правил немає. Звичайно, після пологів організм потребує просто реабілітації, так, відпочинку, відновлення, тому що уявіть собі, що наші органи настільки унікальні, матка, піхва, вони зазнають змін. Матка розтягується 9 місяців, в організмі жінки проходять колосальні відбуваються зміни, які ну не можуть швидко так раз після пологів і відновитися, нібито нічого не було. Тому, як правило, то 3-6 місяців ми намагаємося жінці сказати, що не робіть нічого. Просто ви проходите 10 тисяч кроків на день,
день, гуляєте зі своїм немовлям, гарно харчуєтесь, не відмовляєте собі ні в чому, все в межах норми, дівчата, але все рівно надмірного якогось фізичного навантаження, бігти в спортзал або там швидко качати якісь гантелі і так далі, ну це зайве, тому що організм треба час на відновлення самостійне. А от через 3-6 місяців, будь ласка. Єдиний нюанс – басейн. От його можна відвідати по завершенню післяпологових лохій. До планування дитини скільки часу не потрібно приймати сильнодіючі препарати, якісь антибіотики, є якісь обмеження по часу? Ви знаєте, знову ж таки, ще один мінус нашої репродуктивної системи. Ми народжуємося всі, пам'ятаєте, ми зговорили, що з яєчниками, в яких вже є яйцеклітини. Да? І вони нікуди, вони тільки діваються з нашого організму, але живуть, старіють, хворіють, все разом з нами. Тобто наш взагалі спосіб життя, він невідворотньо відзначається на яєчниках і на овуляціях, на наших яйцеклітинах. Тобто не лише потрібно, коли ми вже запланували вагітність, так і не приймати там сильнодіючі ліки або там антибіотики, просто так, самостійно собі призначився. Все потрібно приймати згідно рекомендацій лікаря, без нагальної потреби не вживати. Тому здоровий спосіб життя, дозоване фізичне навантаження – це все повинно бути в житті жінки, нормалізація сну і так далі. Але на етапі планування ми рекомендуємо за 3 місяці не вживати сильнодіючих ліків. На сьогоднішній день, на жаль, багато хто вживають антидепресанти, психотропні речовини, тому що ми живемо на тлі хронічного стресу і багато проблем з цим пов'язано. Тому ось так. А, добре, під час вагітності там жінки люблять випити бокал червоного вина, кажуть, що це не шкодить ні мені, ні дитині, а навпаки буде краще. Як ви до цього відноситеся? Не буде новиною, якщо я скажу, що алкоголь шкідливий під час вагітності. Да? Тобто все повинно бути в межах норми, але коли ви вже дізнались про свій тендітний стан, то бажано цього уникати. Я зараз не говорю там про бокал шампанського і вина, але варто мінімізувати і це. Але алкоголь, він відзначається на стані жінки під час вагітності, на стані малюка під час вагітності і після пологів. Ми нерідко зустрічаємо алкогольний синдром і у малечі, тобто коли він страждає від того, що йому хочеться, потреба цьому є. Це вже все коли серйозно. Дитинка народжується? Угу, так. А скажіть, що ще дівчата тобто, роблять, чого не потрібно робити під час вагітності? Так, ну це я говорю про тих дівчат, в яких є алкогольна залежність, так? Тобто серйозна проблема, не просто бокал шампанського, так. А серйозна проблема. Тому в малюків ми також можемо спостерігати такий синдром. Які помилки роблять дівчата під час вагітності, що не потрібно робити категорично, наприклад? Та ви знаєте, певних чітких стандартів, ну, якби немає, але ми повинні розуміти, що варто уникати прийому будь-яких лікарських засобів без нагальної в цьому потребі в першому триместрі. Чому так? Тому що ще коли ми не знаємо про вагітність, та, вже відбувається закладка внутрішніх органів у малюка. І це має відбуватися максимально природньо, тому що це важливий процес, на який ми вплинути потім ніяк не можемо. Тому фоліву кислоту починаємо за 3 місяці до планування вагітності, як чоловікові, так і жінці. Мінімізуємо прийом будь-яких лікарських засобів, от збалансоване харчування, знову ж таки, варто, щоб було. Тільки фолієва кислота, чи, можливо, ще якісь полівітаміни? Ну, ви знаєте, з акушерської точки зору, єдиний вітамін, який слід приймати, не лише під час вагітності, а можна і протягом всього життя, тому що він не засвоюється, цей вітамін в організмі, це фолієва кислота. Тому що саме цей вітамін, він профілактує проблеми, вади на етапі формування скелету. Якщо ви чули або бачили, заяча губа, вовча паща, розщеплення передньої стінки живота, спинномозгового каналу, це все відповідає фоліова кислота. І її варто приймати як чоловікові, так і дружині в профілактичній дозі 400 мікрограм. От, а в першому триместрі мінімізувати прийом лікарських засобів, якщо це не погоджено з вашим лікарем. А чи можна якось діагностувати зарані якісь генетичні захворювання, які можуть бути у дитини? Дивіться, ми прям зарані це ще, коли ще не відбулось запліднення, тобто просто пара планує вагітність, чи вже коли малючок є?
Та хотілося б знати і до, і під час процесу. Угу. Ну, ви знаєте, на етапі планування це встановити досить складно, тому що проблеми виникають тут і зараз в цій вагітності. Не в тій, яка була минула, не в тій, яка буде, а от саме в ній. Тому що ДНК, ми в природньому циклі на це повпливати, на жаль, ніяк не можемо. Тому вагітність наступила, наприклад, да? Дівчина виношує вагітність, потім вона встає на облік жіночої консультації. І от коли наступає період 11-13 тижнів вагітності, ми проводимо перший генетичний аналіз. В чому він полягає? В тому, що дівчина йде до лікаря ультразвукової діагностики. Це не просто лікар, який виконує ультразвуки, це лікар, який має європейський сертифікат оцінки цих діток на генетичні вади, синдром Дауна, наприклад, і так далі. Тобто лікар оцінює в загальному, як почуває себе малюк, дивиться, щоб всі органи були на своєму місці, щоб вони виконували функцію так, як потрібно, і так далі. Далі, потім жінка йде, наприклад, там, в маніпуляційний кабінет і здає кров. Угу. І там знаходять гормони, які відповідають за прогрес вагітності. І потім підправляються ці аналізи у математичну програму, яка вираховує ризики. Тобто, ну, можливо, ви чули або знаєте, найпопулярніше – це астрая або пріска. І от ці аналізи, вони не вказують, є у малюка патологія або немає. Вони просто вираховують ймовірність народження таких діток. Тобто, по факту, там отримує дівчина результат. Один випадок, наприклад, на там, 1353 вагітних. Да? Поставили 1353 вагітні, і в когось однієї цієї дівчини народиться цей малюк з синдромом Дауна. І на сьогоднішній день ще інший метод діагностики – це є НІПТ, неінвазивний пренатальний тест. Просто беруть кров у жінки і знаходять там вже ДНК малюка, і її досліджують. Але фракція, вона є обмежена, як правило, це 20%. І це більш якби такий достовірний метод діагностики на сьогоднішній день. Але це вже тоді, коли вагітність наступила. Ми всі люди з вами не ідеальні. У вас, у мене, ще в когось. Взагалі, ми носії 8-13 мутацій, але вони є і в чоловіків. І от якщо ці мутації співпали, саме оці 8 або 13, то тоді є, ми передаємо своїм нащадкам цю ваду. А якщо, наприклад, у нас 8, у чоловіка 8, але вони не співпали, то відповідно і малюку ризику нема ніякого. Тобто якось це профілактувати неможливо. Вже виявляємо по настанню вагітності. Якщо виявили, то які наступні дії? Все залежить від того, що саме ми виявили, так? Якщо ми виявили патологію, яка, на жаль, не сумісна з життям майбутнього малюка, то ми можемо переривати вагітність за медичними показаннями до 22 тижнів вагітності. А які ще є показання для того, щоб переривати вагітність? Ну, їх безліч, якщо чесно. Та й взагалі-то там такі терміни, що ніхто й не запам'ятає. Це вже все виявляється по факту. Наприклад, синдром Дауна, той синдром, який зустрічається найчастіше, це також переривання, показання до переривання вагітності. Але, розумієте, ми виявляємо це все, попереджуємо, ми інформуємо пару про це, і вже потім пара приймає рішення про свої подальші плани. Як ви відноситеся до допомоги родичів чи партнера під час пологів? Чи були у вас такі випадки, як часто взагалі таке буває? Я відношусь дуже позитивно. Я не застала того часу, я лише дивилася фільми, та ви, напевно, також, да? Коли показували малюків в віконці, і там мама кричала, хлопчику в нас народився, бо дівчинка, і потім тато такий радісний, і йшов святкувати. На сьогоднішній день пологові стаціонари, вони максимально відкриті, якщо чесно, до відвідування і до партнерських пологів. Але я завжди всім своїм вагітним говорю, що, дівчата, найголовніша персона в пологовій залі – це ви і ваш малюк. Тому має бути комфортно вам. Якщо вам буде комфортно з партнером, чи то чоловік, чи то, не знаю, мама, подруга, сестра, супер. Ми тільки за. Ми за партнерські пологи. А якщо дівчина скаже, що, ви знаєте, я не буду, мені, я не хочу, я буду лишній раз хвилюватися, і все, будь ласка, тоді лікар буде партнером в пологах, і це також виправдано. Як чоловіки переносять пологи? Ви знаєте, по-різному. По-різному, але не знаю, ще жодного чоловіка не бачила, який би не був задоволений після пологів. У мене навіть такі випадки, коли дівчата говорять, ви знаєте, мій чоловік після пологів змінився, так. Він от до пологів був, знаєте, такий от по столу гепне, там якесь грубе слово скаже, потім як подивитися на це все, то зараз дуже змінився, пом'якшав, там радісніше більше став, і все дівчата кажуть, ой, піду, напевно, другий раз народжувати, сподобалося. Давай, а які таке функції виконує партнер? На пологах. Дивіться, ну, перш за все, це
підтримка. Да? Тому що кожна вагітна, який би, наприклад, навіть раз вона не народжила, вона все рівно буде хвилюватися, тому що перебіг вагітності, пологи, навіть одні ті самі дівчат повторно, вони потікають прорізному. В когось води відійшли, в когось перейми почалися, в когось там гірше рухи малюка відчуває і так далі. Але так чи інакше, в середньому перший період пологів, це коли відкривається шийка, це найнеприємніший період, і він триває в середньому 8-10 годин, це в середньостатистичний. Так от тоді саме от важлива підтримка партнера. Не знаю, помасажувати спинку, провести до туалету, не знаю, розсмішити, включити музику, подати чайок або каву. Ну, що може бути найкраще? Жінці повинно бути комфортно, вона не повинна боятися. І от саме партнер виконує цю функцію. Ну, а бувають такі випадки, коли треба прийняти серйозні рішення, там, піти в операційну, да, або покласти там акушерські щипці, або кровотеча виникла і так далі. І тоді також підтримка партнера дуже важлива. Він стоїть за спиною, нічого страшного там не бачить. Ви знаєте, ми вже, у нас були такі випадки, коли дівчата хотіли, щоб чоловік був присутній в операційній. Mm-hmm. Тобто, коли нам показано, там, наприклад, плановий кесарів розтин, так? І ми запрошували чоловіків. Ще не було такого, щоб ми надавали допомогу чоловікам, а не жінкам. Тримаються, вони, да? Так, вони все рівно налаштовуються на це і приходять підготовленими. Так, але от навіть настільки вже пологові будинки відкриті, що вони можуть бути присутніми і в операційні також. Ми їх одягаємо відповідно, всі міри зберігаються, але от вони також стоять біля голівки і підтримують, знайомляться. Та й взагалі, якщо жінки, наприклад, виконуються кесарів розтин, да, ми знаємо, що коли малюк народжується, ми викладаємо на животик, да, аби флора була своя і так далі. Але ж якщо жінка знаходиться в операційній, то малечі нема куди прикласти, то якраз прикладаємо на, до партнера, до чоловіка, до батька дитини. Клас. Друзі, напишіть, чи був ваш чоловік присутній на пологах, як це все пройшло. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал, а ми продовжуємо. Ви знаєте, свекруху ще не разу не запрошувала, я згадала. Та ви що? Не запрошуєш? Клас. Розкажіть нам, будь ласка, на ваш погляд, які недоліки та переваги госпітальних та або домашніх пологів? Ну, ви знаєте, наша країна і ще і медична структура, вона не має такого, вона не підготовлена ще, на жаль, до домашніх пологів. Можливо, з часом ми колись прийдемо до цього, але, будь ласка, дівчата, не народжуйте вдома самостійно, бо багато хто понадивляється фільмів, подивиться, знову ж таки, відеоуроки і прагне це зробити вдома. Добре, коли все гарно закінчиться, але ж бувають такі випадки, коли загрожують і життю, і вам, і малечі, тому, будь ласка, ще раз говорю, пологові стаціонари, вони максимально відкриті для вас. Ми враховуємо всі ваші побажання і зробимо цей час максимально щасливим і комфортним для вас. Тому, будь ласка, лише в стаціонарі і відповідних лікувальних закладах з кваліфікованими спеціалістами. От у нас є така пара, була, вони, ну, пару років тому народжували, так от на пологи запросили всю сім'ю. Чоловік і троє маленьких дітей, і жінка народжувала четвертого малюка. Всі вони були присутніми, всі хвилювалися за маму, всі підтримували, всі там гладили. Чоловік приймав пологи, тобто ми навіть не втручалися, це було їхнім побажанням. І ми не проти цього, краще хай це буде в наших стінах, під нашим контролем, все, як вони хочуть, але з відповідною медичною. Цікаво, додатку. Як дітки реагували. Щасливо, ви знаєте. Ну, дивіться, це ж не просто, що з вулиці прийшли ці люди, mm-hmm. знаєте, і все це. Мама їх готувала до цього. Да? Вони знали, що народиться братик, вони його чекали, вони його зустрічали, вони там дивилися, все там шапочку йому одягали. Супер. Будь-які побажання людей, аби це все було при нагляді лікарів. Так. Як народжують ВІЛ інфіковані? Ви знаєте, ВІЛ зустрічається досить часто, ми навіть цього не усвідомлюємо, якщо чесно. Ми їздимо в громадських транспортах, беремося за ручки і так далі. Тому багато людей ВІЛ-інфікованих серед нас. І в цьому нема нічого страшного. Так? Тому що якщо своєчасно це виявити і призначити відповідну терапію, і коли було навантаження нуль, жінка ВІЛ-інфікована на тлі терапії, вона може народжувати абсолютно самостійно, природнім шляхом і малюк на родиться здоровий. Якщо жінка недисциплінована, вона не приймає терапію і в неї високе вірусне навантаження, то це показання до кесарового розтину. Ми намагаємося вберегти малюка від інфікування. Тобто, правильно, да, я зрозуміла, ВІЛ-інфікована. Жінка може народити абсолютно здорову дитину, якщо буде притримуватися лікування. Так, абсолютно вірно.
Які методи ви використовуєте для зменшення болю при пологах? Ну, медицина не стоїть на місці. Так, все починалося з гіпнозу. Да. Потім використовували закис азоту. І на сьогоднішній день найефективніший, згідно доказової бази, методом знеболювання – це є епідуральна аналгезія. Вона дуже широко використовується, і більше ніж 50% пологів в нашій країні вони відбуваються з епідуральною аналгезією. Наприклад, у Франції це майже 80%. Ми знеболюємо за бажання пацієнтки, або якщо до цього є певні показання акушерські. Дуже багато міфів існує навколо цієї теми, бо вагітні всі так переживають, що там будуть якісь патології, що ноги віднімуться, ходити не зможемо, будуть складно. Так. Ну, звичайно, не може так не бути, аби цих ускладнень не було. Але ще раз говорю, що вони зведені до мінімуму. Це безпечно на сьогоднішній день. І коли ми обговорюємо там епідуральну аналгезію ще на етапі вагітності, да, коли жінка турбується за свої пологи і каже, ну от скажіть, ну як мені вирішитись на це? Ну, по-перше, в пологах, коли боляче, вона сама попросить цього знеболювання. Тому що пологи – це найбільші больові відчуття, які взагалі придумані в цьому світі. Вони лягли на плечі жінки, на жаль. Да? Ось. Я завжди вагітним говорю, що так, як, от, наприклад, пілоти сідають в літак, правда? Так акушер-гінекологи ведуть пологи, приймають, акушерки приймають пологи. Тобто люди роблять це рутинно. Кожного дня вони виконують епідуральну аналгезію відповідними інструментами, з дотриманням всіх норм. Тому, якщо все зробити правильно, і своєчасно, і не боятися цього, то все буде добре. Ви кажете, аж 50% жінок вже використовують. Так. Кожні другі пологи вони відбуваються з допомогою аналгезії. Так, а чому ні? Ви колись знаєте, моя сестра народжувала, то вона мені сказала, Анжела, в тебе болить живітик, коли в тебе критичні дні? Кажу, так. То вона мені каже, уяви цей біль, але в 10 раз більше. Ніколи не народжується, дуже боляче. Підтримала вас. Я так злякалася, що думаю, все, ніколи в житті не буду народжувати. А ви кажете, що кожна друга вже народжує і не відчуває болю. Так, абсолютно вірно. Під час епідуральної аналгезії жінка може відпочити, поспати, бо знаєте, як особливо при перших пологах, жінки все думають, що вони просплять ці пологи, що вони пройдуть поза її організм. Ну, такого не існує. Ну, ще жодна жінка не проспала свої пологи. І тому вони з чоловіком так готуються до цих пологів, і от коли ще можна подрімати і відпочити, налаштуватися, то вони бігають щось там, збирають, їдуть в пологовий будинок, ще там десь ще пологова діяльність за ними біжить. От. А коли ж вона почалась, то вже пара виснажена, розумієте, і вже жінці немає сил для першого періоду пологів, для другого і так далі. Тому от саме в цей момент дуже ефективна епідуральна аналгезія, тому що жінка відчуває тонус, шийка відкривається, при цьому немає больових відчуттів, вона може відпочити і з повними силами повернутися до народження немовля. Це ефективно. Дівчата, підкажіть, чи робили вам знеболювання під час пологів? Також ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, пишіть свої питання нашому лікарю, і ми запросимо її ще до нас дуже багато разів, сподіваюся. А знаєте, який ще ефективний метод знеболювання? Розкажіть нам, звичайно. Ну, я жартую, просто це налаштування собою жінки. Тобто, якщо ви, наприклад, вам сестра розказала, що це було так боляче, то ви вже з цим налаштуванням йдете, що Боже, зараз як почнеться, і все буде вкрай боляче. Абсолютно ні. Я завжди говорю своїм дівчатам, дівчата, ви йдете зустрічати нове життя, ви йдете на день народження своєї дитини, що може бути класно. Ви йдете на народження своєї на день народження своєї дитини. Так. Боже, це так звучить мило. Ви тільки що усвідомили? Так. День народження своєї дитини, абсолютно вірно. Клас. Так. Дитинці також боляче під час пологів. Уявіть собі, що природа так все розрахувала до кожного міліметру. І просто дитинка про це сказати не може, бо ми тільки контролюємо її серцебиття, та і все. Якби могла б сказати, напевно, вона б мамі сказала, мама, дихай, там, мама, старайся і так далі. Тому ми про це говоримо постійно, що якщо налаштуватися, то це вже буде велике досягнення в знеболюванні пологів. А підкажіть, як ставитися до альтернативних методів пологів? Можливо, там ванна, басейн там маленький ставлять, гіпноз.
Були mm-hmm. такі випадки? Запрошували так. гіпнотизера? Ну, на сьогоднішній день ні, звичайно, що ні. Але от пологи в воді, будь ласка, у нас дійсно є досвід в цьому. В Херсонській обласній клінічній лікарні були такі практики. Звичайно, це в самій лікарні вже? Так, так, звичайно, в самій лікарні. Це повинна жінка цього хотіти. Ми просто їй допомагаємо. Тобто вона вибирає зручне положення. Розумієте, вже немає такої, що треба тільки лежати і все. Будь ласка, в нас є фітбол, шведська стінка, партнер, не знаю, кровать, що завгодно, стільчики відповідні. Тобто жінка собі знаходить зручну позицію. Бо всі думають, всі мені говорять, дівчата також, ой, ви знаєте, я буду сидіти на м'ячику, а я там стану ось так. Я завжди посміхаюсь, тому що зрозуміти це можна тільки тоді, коли почалась пологова діяльність. От тільки тоді вона може зрозуміти, яке положення їй зайняти. Тому від банального положення, будь ласка, до гіпнозу і, будь ласка, до пологів ванни. Тому що комусь комфортно, а комусь некомфортно. Але, будь ласка, ми відкриті до пропозицій, до побажань. Зробимо все від себе залежне. Боже, як це класно, що зараз є будь-які можливості, що хочеш, ти і вибирає. Але так, основне це, щоб лікар був присутнім, мені здається. Це найголовніше. Так, щоб був емоційний контакт з лікарем. Це дуже важливо, щоб вагітна не боялася просто. А як уникнути після пологової депресії? Ну, чому ви знаєте, вона виникає? Да, ви знаєте, якщо ми дійсно говоримо про післяпологову депресію як діагноз, то, звичайно, без допомоги наших колег, без допомоги психологів і психіатрів ми не можемо впоратись, бо це дійсно стан, який потребує залучення відповідних медикаментів, відповідних методик лікування. А якщо це просто якби як стрес післяпологовий, то, звичайно, він приходить в життя кожної жінки. Тому що, ну, уявіть собі, ми жили собі своїм життям, да, планували, робили все, що хотіли. Хочу приготовлю їсти, хочу не приготовлю, хочу піду кудись там з подружками, або полежу, подивлюся серіал. А тут народжується нове життя, за яке ми відповідаємо, і вже все наше життя крутиться навколо цієї малечі. Тому, звичайно, виникає стрес. Але в цьому випадку наша допомога є ефективною. Тобто спілкування з лікарем, але головне – це допомога і підтримка сім'ї. Нерідко залучаємо мам, бабусь, аби допомогли, аби підтримали, навчили. Це... І ще хочу підняти тему абортів. Підкажіть, от аборт. Що відбувається з організмом жінки? Серйозне питання. Знову ж таки, ми тільки що проговорили про контрацепцію, але дійсно нашої бізнесу в країні замало. І дійсно нерідко дівчата вдаються до цих кроків. На сьогоднішній день, ви знаєте, звичайно, що аборт, він життя жінці не додає. Ми це розуміємо, так? Але якщо... говоримо про переривання вагітності, то на сьогоднішній день в нас є, медицина не стоїть на місці, в нас є нові методики переривання. Тобто, якщо є вагітність до 7 тижнів вагітності, ми її можемо завершити медикаментозним шляхом. Да? За бажанням жінки можемо завершити вагітність до 12 тижнів, але тоді вже використовуємо там або вакуум аспірації, яка, в принципі, дорівнює рівноцінно медикаментозному перериванню, або вишкрібанню порожнини матки. Ось це вже відходить в історію, тому що це дуже травматичний метод, який нерідко супроводжується ускладнення септичними перфораціями, так званими матками і так далі. Так от, чим раніше це зробити і чим безпечніший метод, відповідно, ми отримуємо якби кращий результат. Але знову ж таки, аборт – це, уявіть собі, що ми сіли в машину, розігналися до 200 кілометрів і потім різко натиснули на гальма. От що буде? Ми можемо потрапити в аварію, ми там можемо самі пошкоджитись, збити людину, тобто будуть якісь наслідки. Так от, те ж саме і з абортом. Тобто гормони, вони потужно працюють, нарощують свій потенціал, нарощують, а потім раз – і ми її різко обірвали. Звичайно, що у жінки може бути і порушення циклу, да, гормональні певні дисфункції і так далі, які відзначаться на її репродуктивному здоров'ю. Але на сьогоднішній день ці методики, вони є більш безпечними, ніж це було раніше. Тому що ми пам'ятаємо, да, там із фільмів, із серіалів, що показували, зробили аборт, і жінка потім не може мати дітей. Це було, коли рутинно використовувалося це вишкрібання матки, да? І не завжди це відбувалося в спеціалізованих центрах і так далі. Тобто було маса ускладнень. Але на сьогоднішній день все рівно ми долаємо ці ускладнення, і знову ж таки, найкращий аборт – це той, який не відбувся. Це є найбезпечніше. Як добре, що медицина не стоїть на місці, постійно якісь клінічні дослідження, да, відбуваються, і все вже, що ми чули, страшне з минулого, це все вже залишається в минулому.
Так, абсолютно вірно. Мені подобається фраза, що раніше ми, наприклад, взагалі жили без телефонів, якось не уявляли собі, навіщо воно нам потрібно. Потім з'явились дротові, потім там вже кнопочні, а тепер вже смартфони, без яких ми взагалі не уявляємо своє життя. Те ж саме з медициною. Вона постійно рухається, вона постійно розвивається. Раніше люди вмирали від пневмонії, не могли лікувати, не було засобів, не було антибіотиків. Але ж лікарі працюють над цим. І тому, якщо ми хочемо досягати успіху, то повинні рухатися в ногу з розвитком медицини в тому числі. А я ще хочу додати стосовно медикаментозного аборту. Mm-hmm. Часто бачу, що дівчата на форумах шукають ці препарати, самі там щось одна одні радять. Я ж розумію, що це не так все просто. Це ж теж має бути під наглядом лікаря. Ох. Дякую за запитання. Звичайно, що так, в мене навіть в моїй практиці було таке, що дівчата приходили, говорили, що вони... Для мене це було шоком. Я не думала, що таке є, але видається, що є. Дійсно, вони самостійно на певних якихось там сайтах купують ці препарати, самостійно їх приймають, а потім приходять, або виникли певні ускладнення, або взагалі вагітність як розвивалась, так і розвивається, да? Тому що там якась крейда була в цих препаратах, так можливо, наприклад, і вагітність розвивається. Але ж ми вже втратили термін для переривання вагітності за медикаментозним способом і так далі. А якщо, наприклад, дівчина тільки побачила тест позитивний, а вагітність, наприклад, не в порожнині матки, так, або завмерла вагітність, яка, як правило, супроводжується більшою крововтратою під час переривання. Ну, дівчата, в нас здоров'я воно одне, і не варто так ним нехтувати. Краще звернутися до лікаря і зробити це, якщо ви вже на це зважились, то правильно, так, як це потрібно. Тобто вони, навпаки, ускладнюють цей процес лікування, і все одно потрібно буде потім звертатися до гінеколога. Це не так, що ти випив пігулку і про це забув. Все, нема дитини, нема проблеми. Буває і так. Але ж буває по-іншому, і що потім? Ми ніхто не знаємо, як це буде в цьому конкретному індивідуальному випадку. Ви готові ризикнути? Чи буває таке, що аналізи в нормі, але завагітніти не виходить? Звичайно, трапляється і таке. Ну, взагалі, згідно статистичних даних, як правило, 40% причин непліддя пов'язано з жіночим фактором, 40% з чоловічим, 10% з шийковим фактором, тобто проблема з шийкою матки, і 10%, на жаль, ми дійсно ідеопатичне, так би мовити, непліддя, коли причину ми знайти, на жаль, не можемо. І тому ми звертаємося за допомогою до наших колег-репродуктологів, які мають ефективні методи. Тому, звичайно, якщо жінка приходить з таким пакунком аналізів, вона вже обстежила всі гормони, що можливо, вона вже відправила чоловіка на спермограму і там все ок. В неї регулярно відбувається овуляція, ми це знаємо, підтвердили. Їй перевірили маткові труби і не встановили цих факторів, які є найчастіше, а можливо вже зробили операцію, наприклад, і вагітність не наступає, то, будь ласка, не треба ці круги наматувати, розумієте? Тобто від цього нічого не зміниться. Ми просто втрачаємо час і нічому цьому страшного немає, якщо жінка там в 30 років звернеться до репродуктолога. Бо всі вважають, що робота репродуктолога – це вже якщо жінка, в неї лебедина пісня, їй за 40, і от тоді варто звертатися до гінеколога. Але ні, ми можемо не вскочити той останній вагон, який вже від'їхав. Тому краще робити це з гарним репродуктивним потенціалом, з гарною кількістю яйцеклітин. А чи є специфічні рекомендації щодо догляду за інтимною гігієною? Ну, ви знаєте, природа все придумала про нас. Найкраще регулярного гігієнічного душу 2 рази на день нічого немає, тому що фармфірми, вони, звичайно, нам пропонують широкі арсенали інтимного догляду. Я вже збилася з рахунку, то вагінальні супозиторії, то вагінальний душ, то дезодоранти відповідний і так далі. Будь ласка, це все зайве. Звичайно, на непостійній основі ви можете використовувати інтимний гель для гігієни, є не будь-який, який вам подобається, тому що вони, в принципі, вони всі йдуть на основі молочної кислоти, але от таким от дуже агресивно це зайве, повірте. Тобто ви хочете сказати, що можна просто водою? А чому? Звичайно. Без нічого? Без нічого. Цікаво. Я думаю, нас обріжуть і потім кудись вставлять. Без нічого? Без нічого. А які основні симптоми гормональних порушень в організмі жінки? Ще хочу от спитати, наприклад, що може таке лікувати гінеколог, про що дівчата не здогадуються? Наприклад, там гірсутизм, проблеми зі шкірою обличчя. Це все теж до гінеколога, правильно?
Ну, тут варто залучити все-таки мультидисциплінарний підхід, тому що завжди чомусь думають, що якщо є там висипання, то це обов'язково якась гінекологічна проблема. На самом ділі може бути взагалі не так. Це може бути порушення там з кишківником, незбалансоване харчування, або взагалі дерматологічні проблеми. Критерієм гінекологічних порушень це є менструальна функція. От якщо вона у жінки йде з відхиленням 7-9 календарних днів, це говорить про те, що в неї всі гормони максимально наближені до норми або знаходяться в цій нормі. А от якщо менструальна функція йде нерегулярно, наприклад, там менструація раз в місяць, а потім раз через 100 днів, а потім через 15 днів, а потім 3 рази на місяць, от такого бути не повинно. От менструація – це лакмусова смужка гормональних порушень. Якщо йде менструація регулярно, не варто думати, що причина гінекологічна. Якщо нерегулярно, то слід обов'язково відвідати лікаря. Взагалі, на сьогоднішній день ми відходимо від стереотипів лікування, знаєте, якихось аналізів. Бо ви кажете, от, наприклад, висипання є, треба звертатись до лікаря. В принципі, якщо жінку все влаштовує, їй все подобається, і в неї менструація йде регулярно, то, будь ласка, можете нічого не робити. Головне, щоб ви собі подобалися. Але якщо є серйозні зміни і менструації немає більше 3 місяців, оце вже привід звернутися до лікаря. А скільки норма по дням, якщо от немає менструації? Немає менструації. Да, затримка, скільки днів, це нормально. Угу. Дивіться, затримка, бо ранній початок 7-9 днів, тобто не крупинка. Якщо вона у жінки починається на 3 дні раніше, або на 7 днів пізніше, на 5 днів раніше, або на 10 днів пізніше, це варіант норми. Але якщо у вас виникла затримка, перше, що потрібно зробити, це виключити вагітність. Обов'язково зробити тест. Якщо він негативний, то ми можемо почекати оцей період часу. Якщо тест позитивний, то звичайно, або менструація не пішла в ці відведені 7-9 календарних днів, то йдемо на ультразвук і виясняємо причину, чому ця затримка виникла. Але я вам скажу страшну річ, бо всі дівчата хвилюються, вони чогось прагнуть, знаєте, досягати однієї менструації в місяць, і якщо навіть коли не плануємо ми вагітність. Профілактикою гінекологічних захворювань, в тому числі і онкопатологій, достатньо однієї менструації в 3 місяці, уявляєте? Нічого. Так, ми не боремося зараз за менструацію таку регулярну, якщо жінка не планує вагітність, не планує. Тому що наш гормональний фон, він працює, мене ще в університеті вчили, що менструація – це плач матки про вагітність, яка не збулась. Тобто менструація – це вже факт, що немає вагітності, розумієте? І уявіть собі, якщо ми накриваємо стіл, кличемо гостей, там все організовуємо для весілля, наражаємо невісту, фату її нацепили, ждемо жениха, а жених не приходить, бо ми не плануємо вагітність, то навіщо ж тоді менструювати? Менструація сама по собі – це не досить гарна функція для організму жінки, тому що ми просто тупо втрачаємо кров, розумієте? Навіщо? А больові відчуття при менструації? Ну, звичайно, це не є приємним відчуттям, ця функція менструальна, але, знову ж таки, больові відчуття не мають порушувати звичного способу життя. Тобто жінка повинна спокійно їсти, пити, жити звичайним життям, відвідувати спортзал і так далі під час менструації. Часто читаю в коментарях, що дівчата навіть втрачають свідомість, і на кожну менструацію до них приїжджає швидка додому. Так, і це ненормально, ви ж розумієте? Я ж кажу, що у нас такі дівчата терплячі, що вони втрачають свідомість і думають, що все ок, вони сидять в туалеті, не можуть вийти з дому, бо настільки рясні виділення, розумієте? І вони знають, що ага, сьогодні так, воно потім пройде. Ну це ж ненормально, так не має бути. Ми повинні піклуватись про своє жіноче здоров'я. З якими найнезвичайнішими ситуаціями ви стикалися в роботі? Ви знаєте, вони, напевно, що всі пов'язані з інтимом. Ну, ага, куди без цього. Нам підходить. Так. Ну, за Кушевського випадку, це ще коли дівчата знеболювали закисю азоту, вони дихали цією маскою, то в нас жінка одна почала мастурбувати і довела себе до оргазму під час пологів. Уявіть собі на секундочку. Так. І, як правило, звертаються дівчата, які під час самовтіхи десь там втратили свої секс-девайси. І всі думають, боженьки, провалилась десь в порожнину матки, пулі до гінеколога. А потім по факту там не знаходиться. Ну тому що це міф. Да? Ми всі розуміємо, що піхва – це такий унікальний орган, який сліпо закінчується в шийку матки. Ми нічого провалитися в матку не може дівчата. Тому ми радимо завжди пошукати десь там в постільній білизні, і ще ніхто не повертався, тобто знаходили. Які популярні міфи про жіноче здоров'я ви чуєте?
секс на здоров'я, секс сприяє здоров'ю. Ну, це міф, да? Ми ж розуміємо, що секс, він нічого не лікує, так як і вагітність, бо кажуть, народжуй і все пройде, полікує вагітність, все. Ну, бувають такі випадки, коли там місячні стають безболісними і так далі, але ж ну, тут причина не в вагітності, вагітність нічого не вилікувала, так як і сексуальне життя. Воно дійсно дає нам емоціонального піднесення, задоволення і так далі, але не кожна жінка відчуває оргазм. Це, можливо, буде тема нашого наступного з вами ефіру. Ой, задоволенням, давайте. Так, ось, тому це міф. І ще жінки, багато хто говорить, що вагітність прикрашає жінок. Ну, на самом ділі, це також не є правдою, тому що велика кількість пологів, вона, звичайно, відображається на життю жінки, тому що сама по собі вагітність – це колосальний стрес і навантаження. Хочу що спитати. Часто чую від фармацевтів, що є дівчата, які постійно приходять за препаратами екстреної контрацепції. А вони їх приймають там через день, кожного дня. Що робити в таких випадках? Чи, ну, можливо, не даремно в нас хочуть зробити, прийняти закон про те, щоб уже цю екстрену контрацепцію випускали за рецептом лікаря. В цьому є доцільність, якщо чесно, тому що ми також на прийомі зустрічаємо випадки, коли дівчата використовують невідкладну контрацепцію, сама назва говорить про себе, невідкладна, як рутинний метод контрацепції. Ми просто розвінчуємо ці міфи, що дівчата, будь ласка, не робіть так, бо це є небезпечним для здоров'я. Ці таблетовані препарати, невідкладний контрацепт, вони містять таку ударну дозу гормону, яка може викликати в майбутньому потім гормональні дисфункції. І ну, не варто псувати свій менструальний цикл такими дозами гормонів. А скільки можна їх вживати на рік, на місяць? Ну, рекомендовано не частіше, ніж двічі на рік. Двічі на рік. Так, так. І ця екстрена контрацепція, нагадаю, що вона ж ефективна в перші 72 години після незахищеного статевого акту. І чим раніше прийняти, тим, звичайно, ефективність буде краща, але от 72 години в нас є. Але ж, будь ласка, дівчата, не забувайте, що невідкладна контрацепція, вона, звичайно, буде запобігати неплановій вагітності. Але ж ніхто не відміняв інфекції, які передаються статевим шляхом, і це дуже серйозно, тому що їх так складно лікувати, а є такі інфекції, які, на жаль, ми і вилікувати не можемо. ВІЛ, гепатит. Ну, хочу сказати, що це інколи бувають дівчата легкої поведінки, які думають, що таким чином вони можуть себе захистити, але ж, як ви кажете, що, на жаль, це так не працює і не цими препаратами. Так, дівчата, в такому разі, як ви говорите, така спеціальність, то, звичайно, бажано відвідати лікаря і підібрати надійний метод контрацепції, який не буде шкодити вашому здоров'ю, і ви будете отримувати той ефект, до якого ви прагнете. І я думаю, нічого в цьому такого немає, гінеколог ніяк на вас не подивиться, і ну, навпаки, краще звернутися і подбати про своє здоров'я. Мені здається, що вже приходить нова ера лікарів, знаєте, ми відходимо цих радянських стереотипів, де з такими колпаками і зустрічають вже на порогі, ах, чого ти прийшла, ай-яй-яй, і купа докорів, тоді, звичайно, наші мами, вони боялися відвідати лікаря, думають, що це страшно, що це боляче, що скажуть щось погане, а там ще й знайдуть купу хвороб, таке інше. Тому, будь ласка, на сьогоднішній день лікарі, вони вже інші в більшій своїй кількості, тому ніхто на вас косо ніяк не подивиться. Навпаки, ми раді, коли задають ці питання, і ми покращуємо якість життя жінки, і головне, покращуємо репродуктивне здоров'я, за яке ми так боремося, тому що на тлі, знову ж таки, воєнного стану, і без цього проблем вистачає. Розкажіть, лікарі вчаться на протязі всього життя? От бачите, ми ж сьогодні з вами поговорили, що медицина не стоїть на місці. Якщо лікар дійсно хоче бути компетентним і конкурентно спроможним до своїх колег, звичайно, потрібно постійно розвиватися. Для цього на сьогоднішній день відкриті всі горизонти. Будь ласка, онлайн-конференції, ковід нас навчив, як спілкуватися. Але, звичайно, живе спілкування нічого не замінить, але маса є можливостей. На сьогоднішній день взагалі книжки не встигають видаватися, тому що такий потік інформації в інтернеті, в будь-яких мережах ви можете знайти все, що вам потрібно. Але ж і фільтрувати потрібно також. Розкажіть, де ви навчалися? Я навчалася в Запорізькому державному медичному університеті. Клас. Мій університет теж. Так, я навчалася там 6 років, а потім переїхала в Херсон на інтернатуру, там провела 3 роки, тому що наша спеціальність, вона є хірургічною, і в неї є найдовший період інтернатури, це були класні скільки часи. Скільки років? 3 роки.
3 роки. Скільки це загалом? Взагалі? Скільки навчалась? 12 років. Боже, 12 років. До 12 років я займалась практикуванням, ну, практикуючим лікарем була. І паралельно з цим я була здобувачем кандидатської дисертації. Тобто я паралельно ще писала дисертацію на базі Одеського національного медичного університету. Я тут продовжую викладати студентам, інтернам свою улюблену спеціальність. Мені це дуже подобається. Завжди сержусь на студентів, а потім, як знаєте, поспілкуюся з колегами, розумію, що студенти – це така не чиста книга, куди можна розповісти так багато. Вони сидять з такими захоплюючими очима в більшій своїм кількості. Мені це подобається, це мене надихає і мотивує реально. А скажіть, що ви порадили студентам, які зараз вчаться на акушерів, на гінекологів? Не бути акушер-гінекологом, бо нас так багато. Правда? Так, так. Дійсно, акушер-гінекологів дуже багато на сьогоднішній день. Можливо, стільки і не треба. Тому, можливо, зараз, ви знаєте, стільки різних цікавих спеціальностей, яких навіть раніше і не було. Тому, будь ласка, можливо, слід обрати ще щось інше. Але якщо ви вибрали акушер-гінекологом, то я сподіваюся, що ми повернемось до мирного життя. Я вас запрошую на інтернатури в стіни обласної Херсонської лікарні. Дійсно, там... Клас. Цікаво, так. Я думаю, вашим студентам дуже цікаво, бо я тут сижу прям зачарована як студентка, думаю, так, які ще питання. Ви дуже класно розгорнуто розповідаєте про це все і становиться все зрозуміло. Я дуже хочу, щоб ви до нас приходили частіше. Друзі, ви пишіть свої питання для Дар'ї, і ми обов'язково її ще запросимо. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, ми вам дуже-дуже раді. Зараз ще я підготувала питання, на які хочеться почути, знаєте, таку швидку відповідь, може, можливо, навіть не роздумуючи, так швиденько. Давайте спробуємо. Чому з віком в інтимній зоні стає сухо? Тут коротко не вийде. Ну, як вийде? Ну, чому так? Тому що ми втрачаємо естрогени, втрачаються жіночі статеві гормони, і відповідно точки їх дії, вони, на жаль, зазнають змін. З віком менопаузальний період, і дуже часто зрозуміло, що після пологів, тому що коли жінка на грудному вигодомлі, в неї блокуються жіночі статеві гормони, нема менструації, відповідно виникає сухість. Тому це фізіологічний процес. А як позбутися сухості після вагітності? Ну, дивіться, коли відновиться у жінки менструація, коли запрацює гормони в неї, почнуть продукувати, от тоді і сухість вона відійде само собою. А якщо ми говоримо про менопаузу, то все залежить від індивідуальних вподобань жінки. Це може бути там і замісна гормональна терапія, може бути просто там банально гіалуронова кислота, яка на сьогоднішній день дуже популярна, бо вона придає там еластичності, ще купу переваг має. Чи може жінка отримати декілька оргазмів під час одного статевого акту? Все залежить від партнера. Взагалі теоретично так. Звичайно. А чи можна займатися сексом під час вагітності? Ну, якщо немає протипоказів, можна, звичайно. Протипокази – це що? Коротка шийка матки, менше 2,5 см, це патологія плаценти, тобто коли там є передлежання, повне, часткове і так далі. Якщо є загроза передчасних пологів, небажано жити статевим життям і так далі. Ну, ці показники, вони є обмежені, або якщо відійшли води. А все інше, в принципі, те, що я можу зараз згадати, то не є протипоказом. Будь ласка, задоволені. А який, можливо, період не можна? Є прям так, щоб... Ні, якщо цих протипоказів немає, то жінка може жити, як вона тільки дізналась про вагітність, і перед пологами, будь ласка, якщо їм комфортно. А коли треба йти до гінеколога? Наприклад, якщо там дуже сильно свербить, там, або ще що, коли от бігти? Точніше, бігти, не йти, а бігти. Я вас прошу, коли щось буде турбувати сильно-сильно, то жінка точно прибіжить. Да. А взагалі з початком статевого життя, бо зараз, знаєте, також бум такий, що забагато, то не здраво, як то кажуть, тому що зараз мами своїх діток водять до гінеколога і вже наносять таку певну травму, тому що дитину нічого не турбує, в неї все ок, а вона її тягне до лікаря. Будь ласка, це також зайве. Якщо дівчина нічого не турбує, якщо в неї спокійний менструальний цикл, якщо в неї немає болісних відчуттів, то з початком статевого життя хай вона починає відвідати лікаря. А до того лише при скаргах. А в якому віці дівчинці потрібно йти до гінеколога? З початком статевого життя. А до цього хто може оглядати? Педіатр. Ну, до 18 років взагалі займається педіатр. Є дитячі гінекологи в нас, будь ласка. А так. Чи може настати вагітність після 40 років? Та й в 50 може настати. Дівчата, я дуже серйозним обличчям це спитала.
Та біологічний вік, він не має ніякого значення. Тобто, поки жінка менструює, поки завжди є ризик того, що вагітність наступить. Ви ж розумієте, поки є менструація, поки є яйцеклітини. Нема менструації, вагітність неможлива. Але дуже часто дівчата думають, ну, в такому віці, про який ви говорите, 40+, що вони думають, що почався вже клімакс, от, а потім позитивний тест або рухи малюка в животику. А чи може у чоловіка зникнути статевий потяг до жінки після партнерських пологів? Ну, ви знаєте, таких статистичних доказових даних, що говорять, ось там 80% випадків так, зникає потяг? Ні. Це все індивідуально. Все залежить від відносин в парі, від того, чи самостійно чоловік прийшов, чи його жінка притягнула на ці пологи, розумієте? Все індивідуально. Є такі, ви не повірте, є такі чоловіки, які так підтримують, ну просто на заздрість іншим, серйозно. І це навпаки їх зближує після пологів, бо вони розуміють всю тяжкість цього процесу, яка лягає на плечі жінок. А що чоловікам краще не бачити на партнерських пологах? Взагалі, якщо вони не хочуть, то не треба їх змушувати до цього. Оце робити не потрібно. Є чоловіки, які бачили все, є чоловіки, які бачили нічого. Все абсолютно індивідуально. Але жінки, вони, як правило, просять, щоб чоловік вийшов десь там за стіночку, посидів десь на диванчику під час другого періоду пологів. Цей процес, він є дуже швидким, коли народжується немовля безпосередньо. Тому що, як правило, можуть бути там акт дефекації або ще щось таке, але це фізіологічний процес, без нього ніяк. Тому що наші всі органи поруч знаходяться, і голівка просто витискає по мірі просування народження малюка. Тому цей період жінки просять, щоб чоловік не бачив. Чи потрібно збирати стволові клітини одразу під час пологів? Ох, ви знаєте, це дуже гарне таке запитання. І знаєте, якщо коли ми там через 10 так, років, 10-20 з вами тут будемо сидіти і спілкуватися, ми скажемо, що медицина не стоїть на місці, все рухається. І оце питання якраз саме про це. На сьогоднішній день це все більше і більше набуває обертів, це більше набуває актуальності. Ми це частіше про це говоримо. І пари, які мають певні генетичні ускладнення в минулому, там в сім'ї, обтяжені анамнез і так далі, вони задають це питання і хочуть це зробити. Але це на сьогоднішній день не така поширена практика, тому що зберігання цих клітин, воно також займає певні такі матеріальні, фінансові ресурси. Тому ми радимо тим парам, у яких є проблеми, і якби спокійно відносимося до тих пар, які цього не роблять. Але я думаю, що через років так 20 це стане рутиною. Тому що дійсно це рятує від серйозних захворювань, які, слава Богу, зустрічаються не так часто. Наприклад, які? Ну, онкологічного характеру. Проблеми, які виявляються потім у діток згодом. Чи бувають розриви на пологах? Ну, звичайно, що так бувають, і не без цього. Але якщо жінка слухається лікаря, дослухається, от не просто слухає, але ще й чує. Так, чує. Так? От, звичайно, тоді трапляється так, як це повинно бути. Тобто, якщо слухати лікаря, дослухатися до порад, якщо не панікувати, от, правильно дихати і так далі, то все буде без розривів. Тобто, ми зробимо все максимально для цього. Але якщо у жінки стрімкі пологи, якщо у жінки там були розриви в попередніх пологах, якщо малюк з великою масою, якщо жінка, так би мовити, неслухняна, тобто вона хвилюється, переживає, починає панікувати, коли відбувається саме перейма, потуга і так далі, то, на жаль, розривів не уникнути. Чи можна завагітніти під час менструації? Ну, теоретично, як пишуть в книгах, звичайно, що ні. Але на ділі, ви знаєте, бувають різні випадки. Звичайно, це ми так по книжках знаємо, що овуляція відбувається всередині менструального циклу. Тобто ми беремо перший день одної менструації, перший день наступної, і от умовно 30 днів ділимо на 2, на 15 день овуляція. Так от буває так, що вона якимось чудодійним способом трапляється і після менструації одразу, і напередодні менструації буває і таке. Але взагалі життя в період менструації, якби являються безпечними, так би мовити, днями. Чи можна завагітніти під час орального сексу? Та під час анального? Ні, неможливо. Найпоширеніші перші симптоми при настанні вагітності?
Все індивідуально, але, як правило, у жінки починається нудота, може бути болювання, зміна смакових і нюхових рецепторів, так би мовити, збільшується кількість вагінальних виділень. Дуже часто жінки діагностують молочницю, так би мовити, кандидоз, так? А це є вже симптомом вагітності. А коли це, на якому дні? Спочатку. Прямо зразу, так? Так, так, ви ж задали запитання, симптоми вагітності перші. От так. Якраз в першому триместрі це так і трапляється. Спочатку молочниця, а потім позитивний тест. Ось, тому так, часто позиви до сечовипускання, це також один із симптомів. А буває так, що взагалі жінку нічого не турбує? І який найдовший термін жінку нічого не турбувало, а потім виявився сюрприз? Та бували такі сюрпризи, коли вже відчували рухи малюка, а потім думали, що якесь там в кишківнику проблема, це там бурмотить, а потім побачили малюка, який вже говорить, я тут, я тут. Так. Не бувало випадків там на восьмому місяці, там, слухайте, якісь різні проблеми? Різні випадки бували в нашій практиці також. Да, але от, як правило, ці симптоми, про які я перелікувала, вони, як правило, покидають організм вагітної жінки після 14 тижнів. Тобто до 14, коли відбуваються ці всі важливі процеси, там прикріплення яйцеклітини, зростання ембріона і так далі, то це перший триместр такий неприємний, а потім вже буде трошки легше, але там вже з'являться інші моменти, сюрпризи. А давайте ви нам на кінець дасте поради, точніше жінкам, які дуже переживають, бояться народжуватися, начиталися там якихось страшних коментарів, і ще й думають, чи війна, чи стрес, чи все. Що ви порадили? Як заспокоїтися? Дякую. Дівчата, не дивлячись на воєнний стан, про який ви тільки що сказали, життя воно все рівно продовжиться, і потрібно жити тут і зараз, і нічого не боятись, тому що щаслива вагітна, щасливий майбутній малюк, щаслива сім'я. Будь ласка, не читайте поганого, читайте лише гарне, тому що ви прекрасні, ви молоді і здорові, і все у вас також буде чудово. Кожен малюк, який народжується в цей час, це свідчення нашої любові до життя. Дякую всім за перегляд. Це було шоу «Знайомі знайомих». З нами була Григурко Дар'я. Пишіть ваші питання в коментарях, ставте лайк, і ми запросимо Дар'ю на наступні випуски. Дякую за перегляд.